Щодо Одеси, я скажу, що, по-перше, територіальна оборона Одеси заслуговує на найвищі оцінки. І ті люди, які нею займаються, і самі одесити, ну ви чудові люди і сильні. Та, як ви готові, я, звичайно ж, не розкрию жодної деталі, але скажу, що так, я думаю, весь світ мало де бачив, щоб міста, будь-яке місто було настільки змобілізовано, захищене і готове до будь-яких агресорів. Десант не висадиться, тому що буде знищений. Перша конкретна відповідь. Друга конкретна відповідь. Велика Британія. Торпеди і ракети на знищення Чорноморського флоту Російської Федерації, як тільки надійдуть, я думаю, взагалі Одеса може спокійно видихнути. А вони мали б надійти найближчим часом. Вони по-різному називаються, досить розповсюджена назва є, яка відома, гарпун, не секретна, але це те, що раз і назавжди знищить агресора на морі, якщо вони сунуться ближче до Одеси. І багато інших питань, які, я переконаний, йдуть на користь того, що Одеса, по-перше, встоїть, по-друге, не зазнає тих страждань, які зазнали, на жаль, наші міста на суходолі, такі як Чернігів, Харків, а тим більше Маріуполь.